В системі соціального захисту пані Галина з 2000 року. Жінка розповідає, працює за девізом «Хто допоможе, як не я». Дуже приємно, коли від твоєї поради, від твого доброго ставлення люди приходять за рік, за два, за три, а такі ще й за 18 років приходять і кажуть дякую. Ви дійсно нам порадили так, що для нас вийшло краще в тій ситуації, в якій ми є. Пані Галина розповідає, за 18 років роботи жодного разу не пошкодувала, що обрала для себе таку професію. Адже соціальний працівник – це людина від Бога. Треба розуміти на кожному робочому місці, любити людей, любити свою професію. І дійсно ніколи не шкодувати, що ти прийшов в той захист соціальний, бо тому що ця професія важлива і то від Бога. Традиційно у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. З цієї нагоди працівників міського управління соцполітики вітали зі святом. Ваша робота є надзвичайно важливою в структурі роботи в цілому міської ради. Ваша робота є надзвичайно відповідальною і, безумовно, дуже-дуже потрібною для мешканців нашого міста. Соціальна і фізична безпорадність людини – так коротко можна сформулювати проблеми, які вирішує соціальний працівник, стаючи важливою частиною життя та навіть долі людини.